Що ще в світі цікавого і важливого? Напередодні ввечері автобус з українцями потрапив в аварію в румунському місті Неводарі. Транспортний засіб зачепив обмежувач висоти. Місцеві ЗМІ з посиланням на румунську генеральну інспекцію з надзвичайних ситуацій пишуть, що в автобусі перебувало близько 40 пасажирів. Шестеро з них з травмами голови, верхніх нижніх кінцівок, потрапили до лікарні. Ще шестеро отримали медичну допомогу, на місці відмовились від госпіталізації. На місці ДТП працюють рятувальники та медики. І у нас є відео, його записала одеситка, яка їхала в цьому автобусі. Вона записала відео після аварії. Давайте подивимось. Да, это до скорости от поехал под этот столб, который над нами. Видишь? Где нельзя проезжать. Он не той дорогой поехал и снес крышу. Снес крышу и, ну, я скажу, что я под Богом хожу. Меня накрыло, я впереди сидела. Вот мое место. Вот где шторка висит. И вот эта крыша, если тут она правее чуть-чуть полностью свалилась, а у меня прямо над головой. У меня просто ушиб колено, пальца и сознание теряло. Ну, наверное, от шока. А так все нормально.